Едуард Бандуресто, колегія струн, Юліана Хаварівська та Богуслава Селівончик, скрипка Вікторія Шевців, кларнет, скрипка, бітбокс Дмитро Пилипчак, бас-гітара Віталій Балабан, перкусія Тарас Шпачок. Доброго ранку. Доброго ранку. Я би то назвав не дует, а ціла команда, колектив, музичний гурт. Ось так, на шоу талантів вже бігом їде. Так і зробимо. Ми напередодні вашого виступу мали змогу побачити вашу нову композицію. Розкажіть про те, як взагалі з'явилася ідея і як багато часу пройшло від початку цієї ідеї і, власне, реалізації її. Ну, як можна? Писала аранжування для бандур'я, але знайшла чисто випадково в інтернеті, в Ютубі стару композицію, стару кулятку, де якась бабуся співала. І дуже мені сподобалось, бо переслухала перед тим десь близько 200 таких старовинних кулядок, і нічого таке не виникало музики в голові. Бо для музиканта важливо, щоб виникла музика, виникло то аранжування в голові. Якщо ти його чуєш в ухах, то воно піде. Якщо не чуєш, ну, то не піде. Ну, от, власне, я це почула і спочатку скинула Дмитрові, каже, ти партію скрипки, сопілки можеш заграти? Можу. Тоді нам вже по дорозі. І так ми потрошки спочатку написали аранжування, потім туди додали скрипку, потім бас ще дописали і прописували джембе, це такий от теж перкусійний барабан. І ну, сидимо на студії з Тарасом. Всі разом сидимо, так, але Тарас сидить поруч. Каже, слухай, Тарас, щось не те. Щось бракує. Ну що тобі бракує? Каже. І тут йому скидує смс-ку, бо на наступний раз треба знову дописувати, там ще якийсь матеріал залишився. Каже, неси кахон. Тобто, чому він сидить, власне. Ну то добре, а на що тобі той кахон? Ти неси. А взагалі, чи легко поєднувати ці інструменти, які залучені в композиції? Ну нам легко. Мені ще цікаво стосовно відгуків. От ми чули саме цю композицію у прямому ефірі, кліп бачили, дуже вподоба. А що люди інші говорять? Я знаю, що точно води заливали на платформу YouTube цю композицію. Так. Що там пишуть? Що вам загалом люди говорять? Ну, тут такий секретик, що ніяк не можу добратися до коментарів YouTube, бо бракує часу. Розуміло. В першу чергу, там ще зараз якісь помінялися нюанси по використанню YouTube, треба з цим всім розібратися, бо не вистачає часу. А стосовно презентації, чи була десь презентація, чи прем'єра, так би мовити? На радіо ми входили також до вас, на UA, так, до Оксани Макогін. Ага, і клас. Презентувала там і цю композицію, ще інші різдвяні. А знаю, що ви зараз працюєте над різдвяним диском. Розкажіть, як тривається робота. Нарешті на такій стадії завершення, бо трошки затягнули, але, ну, нічого не буває так просто, не так все легко, як би це здавалося. Іноді ми виходили. В котрій ми виходили, Тарас? В студії? Я останній виходив десь по другій. Ви так само віддано працюєте. Хочеться, знаєте, хочеться зробити просто не таку, знаєте, там склепа. Я так розумію, там будуть і старовинні, автентичні, і ось така якась сучасна інтерпретація колядок, так? Так, так. 14 творів записуємо, то вже би мали її перед Різдвом показати, але так склалося, ще трішки затягуємо, але я думаю, що якщо не на це, то вже на наступне так презентуємо. Ух! Але зрештою, коли працювали над цим диском, то знайшли якісь для себе нові колядки, яких ви ніколи раніше не чули. Фактично, це оця народна. Це то, яку я писала. Я дуже хотіла щось таке зробити, щоб родзинка була. Угу, клас. Сьогодні в нас музична п'ятниця, в ефірі «Файно ранку». Сьогодні в нас проходять талановиті класні колективи, дуети, гурти. І що зараз буде нам виконувати? Що зараз на струн буде? Знову заколядуємо вам різдвяний сніг. Тобто ви вже почуєте повний склад, бо не зрозуміло, чого хлопець дівчина. Хочеться, знаєте, ще хочеться того снігу. Хочеться, що тої зими і снігу. Так, вона цього року мав би снігу, то хоча б будемо мріяти. Дякую.
молодці. От таке круте поєднання, до речі, тут немає нічого зайвого. Кларнет, скрипка, бандура, кахон, гітара, все. Я думаю, все. В Віліні голові ще щось. Я би хотів, знаєте, просто запитати, де найближчим часом вас можна буде побачити? Окрім того, що от вас можна побачити на телебаченні, на радіо виступати. На якихось фестивалях, так. Власне, ще нічого не планували, бо мусить бути одна закінчена робота, а потім починається інша. Бо як ти починаєш все нараз, то нічого толком не виходить. Ми спочатку закінчуємо диск, ставимо там фінішну крапку, п'ємо 100 грам. Зрозуміло, Інка. І тоді вже починаємо нове. Так, що ми будемо на завершення виконувати? Ну і на завершення нашої композиції ви можете нам трошки похлопати. Так, ми... Ми коли, власне, колядували, бо цьогоріч ми колядували трішки в Польщі, і були такі, ну, досить прохолодні зали, можна так сказати. І, ну, і, власне, ми так грілися. То я не буду казати, що ми виконуємо, але добре. Ми не зрозуміємо вже. Таємниця. На усі файноранківці. Знаю, що режисерка, коли у нас гурти, вона постійно підтанцьовує і перемикає кадри. Тож дякуємо вам за те, що завітали до нас, за те, що подарували таку класну атмосферу. Ми бажаємо вам успіхів у вашій творчості, все-таки завершити цей альбом. І, звичайно, що прийти знову ж таки в нашу студію, погріти нас. Зима, знаєте, хоч ні, немає холоду.